Екс-очільник НКРКП Дмитро Вовк виїхав у Бельгію разом із родиною. Про це йдеться в матеріалах судового впровадження. Я нагадаю, колишній голова Національної комісії з енергетики та комунальних послуг, головний фігурант справи «Роттердам Плюс». Наразі Вовк перебуває у міжнародному розшуку. НАБУ просило долучитися до нього і Інтерпол також, однак на офіційному сайті відомства ім'я Вовка поки що не фігурує.